люди, які порушують закон. Всі Свинарчуки, Гладковські. І якщо серед них буде потім Коломойським, всі сядуть за ґрати. Гарні були часи. Можна було зібрати цілий стадіон. Ну а тепер стільки людей, я не знаю. Зберу, якщо тільки буду. Ну хіба що безкоштовно маски роздавати. Усім привіт, друзі. Ну що ж, сьогодні, як бачимо, незвичайний день. Сьогодні у нас велике свято. Усі родини збираються за святковим столом. Онлайн, звісно. Вмикають смартфони, роблять звук голосніше і передивляються мої дебати на стадіоні. Так, рівно рік тому, саме ось 19 квітня, ми з кварталом зібрали найбільший майданчик в країні. Шоу було, як ви всі бачили, настільки розкрученим, що на нього прийшов навіть Порошенко. Ну, вже минув рік. Да. І ось сьогодні я хочу вам розповісти, як ми готували ці дебати на Олімпійську. Що? Та ні, ну що ви, з яким ми Ігорем Валерійовичем? З Лисим і Юзіком. Да. Ну, знаєте, ця ідея взагалі-то мені прийшла між першим і другим. А? Та ні, якими турами? З сезонами серіалу «Слуга народу». Да. Коротше, робили ми тоді все з подвійною силою. Навіть сцени було дві, як же ви пам'ятаєте. Лисий прийшов у такій куртці з неприлічним написом, щоб морально, отак от жорстко, морально виснажити опонента. До речі, наскільки мені відомо, Жені і досі пох, зрозуміло. Ну, не переживає людина. Що поробиш це? Ну, на мою думку, знаєте, у українців якось замало свят у квітні. Особливо у цьому. Чи там карантин, це діла. Ну, хіба що тільки моє професійне свято 1 квітня. Ну і Пасха ще іноді там випадає. Тому, звісно, я ухвалив дуже серйозне рішення, друзі. Ми тепер впроваджуємо нове державне свято. 19 квітня у нас тепер буде щороку відзначатися День дебатів. Скорочено ДД. Підготували ми вже законопроект. Спеціальний, зараз вам розкажу, щороку це буде, по-перше, загальнодержавний вихідний. Ми будемо влаштовувати парад, справжній парад на Олімпійському. Усі будуть в формі, у светрах пох, ну ви зрозуміли. Ну а апофеозом буде вручення державних нагород тим, хто стояв зі мною на сцені. Нагороди у нас будуть 3 ступенів. Підготували вже. Значить, орден стадіонний 3 ступеня. Вручається тим, хто вірою і правдою захищає президента. Тобто цим працівникам плюсів. Да. Далі орден стадіонний 2 ступеню вручається всім побратимам, які пройшли шлях від першої серії «Слуга народу» до всіх зашкварів Офісу Президента. Ну і, звісно, орден стадіонний 1 ступеню. Ну, він вручається тим, без кого цих дебатів просто не було б. Це мені. Також під час цього всього свята, друзі, можна буде хрестити дітей. Ну, звісно, зачатих під час національних дебатів. Я от пропоную вам імена. Якщо будуть хлопчики, можна назвати стадіоній.
або олімпійська. Нормально. А от якщо дівчата, ну дівчата, хороше ім'я, наприклад, Дебатина і Володзела. Володзела. Ну, самі розумієте, на честь кому. Ну, звісно ж, буде ще неофіційна частина, як же, не знаю. На банкет будуть запрошені тільки найближчі. Це Єрмак, Аваков і Ігор Валерійович. Ну, звісно, по скайпу. Бо після того прийняття в першому читанні закону антиколомойського, я з ними так на глаза зустрічатися поки що не готовий. Все, друзі. Зі святом дебатів вас. Ну а хто зі мною святкує, лайк і гавау.